Всім привіт! Сьогодні 10 липня. Їдемо одне діло робити. Артем сзади їде. Мозик тягнуть. Зараз будемо грузити одне діло і щось будемо робити. Ну, а ви наблюдайте, якщо вам інтересно. Грузом. Плету, блин. Гано, пускай. Тут двома тракторами грузом. Тут заїхали в кущі. Короче, за один край підкопали, припідняли, возиком заїхав. Тепер за другий край, що підкопали трохи. І, короче, треба зараз її туди насунуть, вирівняти. Зараз лежить непонятно як. Так, ну, зараз я попробую від'їхати. Артем потім. Зараз я від'їду, а ти потім ковшиком сюди натолкає. Зараз Артем буде наталкувати. Давай. Буксує, бля. Стій, зараз я попробую задом здати. Жарко, капець, бля. 8 часов утра, а вже пекло яке. Трактор глухне, блин. Короче, так зараз виїдемо, наверно, на рівненьке, хай він виїде, бо стоїть там. Плиту там зняли, тепер. Ну, кажуть, це поцепи. Тут цепи виручають. Сюди переїжджай. Сюди. Метал треба поскидати. Нам треба її трохи вирівняти. Нижче. А так стать. Це капець. Я поки вирівняю. Нам треба, щоб вирівнялося, я ж сюди лягло. О, а ну підожди. А тепер. А так стать. Рівно. Трошечки зараз натягнемо і все. Вже, в принципі, вона на місці. Дорожні плити, я не знаю, який тут розмір. 3х2. 4х2. Раз, два, три. 3х3. 3х2, виходить, десь. Ось і трактор потолкає. Хорош! Все! Все, їдемо зараз. Так, все, погрузили. Так,
лежить. Ідемо зараз, будемо розгружатися. Короче, а чому її тягнемо? Робимо, типа, бомбоубежище. Осталося із тих часів котельна вугольна. І вона так під землею зроблена. І вирішили з неї зробити бомбоубежище для дітей. Ну, короче, зараз приїдемо, все вам покажемо. А це там дірку треба накрити. Раніше туди уголь засипали. А тепер, короче, треба ту дірку закрити. Ну, короче, все на місці покажу, бо так розказувати, як кажуть, на пальцях. Така плита. Прикольний такий вузик. Одне, що її попробую це припідняти. Важко, вона навіть несколько тонн вона важе. Так, ось приїхали. Все, треба оцю дірку накрити. Це, виходить, сюди машиною під'їжджали і уголь туди засипали. Це все вхід був. Тут ще такий козирьок був, щоб на східці не лилось. Це ось школа. Оце ось котельня така. Плитами перекрито. Оце тут ось димарь був. Це ось тут воздух, забор йшов. Там з цієї сторони вентиляція, витяжка була. Тут все засипано було. Тут ми і діти, і батьки, коротше, всі. І Артем участвував. Я з прицепом, за 4 прицепи звідсіля вивезли мусора. Оце тут ступеньок убирали. Тут оце внутрі. Це тут ось котли стояли. Це ж кирпичами вони облажені були. Це тут теж з цього мусора кирпич віддільно вибирали. А це ось угольник. Ось теж плитами перекрито. Уголь тут був. І тут лопатами брали, кидали у котел. Це ось тут дірка заложили. Воздух звідсіля брало. Тут там труби на школу йшли, це ось димарь. Я сюди в дитинстві ще навіть заходив, в менші класи ходив. Оце воно десь в початку 90-х, цей, в початку 90-х вже построїли газову котельню. Стіни тут дебелі, ось два кирпича. Це тут ось витяжка була, заклали, ну а цю ось оставили, може буде витяжка. Це на садик, ну тут і вода заходила, і на садик, виходить, нижче цього садик, отоплення йшло. Тут оце все плити лежать, це тут котли на них стояли, тут ще кровать десь стояла, помню. І дядьки тут такі замурзані були, бо углем топили. Це не знаю, для чого тут ці колони зробили. Тут ось, ось такі труби воно ще терчать, і там воно терчить. Таке дебіле поміщення. Вже воно стояло заброшене, думали, що воно вже не пригодиться. А тут, виходить, звідсіля теж багатенько вивезли, бо глиною засипали, щоб діти не лазили. То це все вигрібали. Бачите, крита якась лежить теж. Все вигрібалось, все вивозилось. Тут тільки за цього поміщення, я ж кажу, 4 прицепа дебелих вивезли. Бо і тут було воно засипано, щоб ніхто не лазив. Аж під самий верх було засипано. Оце таке. Оце ось садик. Тут котельня газова. Оце школа. Робив я там в тій котельні газовій. Вон труба, бачите, газова. І сторожем тут робив у школі. Туалет, дерева насаджені. Територія така здорова.
Зараз покажу. В старших класах воно оті три вікна. Там вчився, а в менших оці ось три вікна. Оце тут ось такий вхід в школу. Все, можна сказати, батьки своїми руками роблять ремонт. Ви бачите, як порозукрашувано все. Це в цьому класі я вчився вперше. Зараз тут вже, звісно, зовсім все по-другому. А це столова наша. Колись тут кормили хорошо. Були хороші времена. Це тут дуже менші класи. Так ти зсередину пункт зайти, скажи, що нам техніка треба. Ага. Так, ось тут кабінети. Це все на спортивний зал. Такий. Нема нічого такого тут у нас навороченого. Отоплення, виходить, у 21-му році. Сказали, якщо хочете, щоб школа працювала, робіть за свій рахунок. Отоплення повністю переробили на пластик. Уже все складалися, самі робили. Тут, виходить, от котельні йдуть тепер уже пластикові труби. І оце ж по школі теж все пластик повністю. Це наш земляк, який в Афгані загинув. Ви бачите, яка красота. А це тут усе дерево. Коротше, хто коли випускався, які директора були. А ось і мій клас. А ну, знайдете мене тут чи ні? Блін, погано видно. Це я. Це у нас тут усе комп'ютерний клас. А, навіть ноутбуки є, ніфіга себе. Така у нас везде красота. Що тут закрито? Зараз в музей підемо. Це все історичний клас. Інтернети по всіх класах. Я це, в принципі, собі тут вже інвентар собі заказав. Бо дивлюся, щось время таке настало, щось не дуже хороше. О, може гетьманом побуду трохи. Та от інвентар собі заказав, думаю, щоб ніхто нікуди його не дів. Все, ось такі тюги, підкови. Все, кайдани, дивіться. Каска. Всі діла. Рублі, купони навіть є, один купон, хто ще таких не бачив, я пам'ятаю такі. Так, дивіться, ось, бачите, культиватор є, оце собі коника куплю, та буду коником обробляти, ось, бачите, прицепив і погнав культивувати. Ось плужок є, теж такий непоганий. Це фігня, як вона називається, не знаю. Терези. Бачите, навіть ще з цим. Ще навіть цифри зберігалися.
ось оцей примус, чи як він їсти готовили. Це в Саксагані тут рядом черепицю робили. Фонарі чи ліхтарі, це самовари. Сюди ще мочобіт вдівати. Глечики. Це ж така інтересна ступа якась. Ось ще сівалка є. У мене колись така була, я кукурудзу нею садив. Це сіміна засипав, встромив у землю. Отак чик-чик зробив, випала кукурудзинка. Прикольна така штука. Це теж щось товкли, бачите, раніше як робили. Це в нашому селі 6 колхозів було все. 2, 3, 4, 5, 6 ще книжки поставили. Земельна шнурова книга колгоспна. Це перві ці засновники колхозів. Це садик тільки-тільки зроблений. А на Артем подаш. Це все клуб нашої строївся. Це садик. Це десь у нас теж в колхозі, бачите, які трактора були. Солому чи сіно. Це сілос, мабуть, сілосували. Це тут наші жителі села. Це сусід мій, це, я їх тут всіх знаю. Це таке. Так, ладно. Показав вам трішки. Підемо далі. Бачите, везде вже поли покрашені. Роблять ремонти. Чи школа робить буде, чи ні. Так, бачите, везде батареї нові. Стараються все робити. А це тут типа актовий зал зроблений. Як я вчився, то тут математичний клас був. Зараз актовий зал зробив. Оце печку я робив, ще тут в школі робив. Це на Новий рік треба була така піч. Це зробив. Охороняв тут школу і в котельні топив. У мене навіть корочка є. Все, все вигрузили. Короче, рішили поки рядом її положити. Там, короче, земля не прибрана. Треба землю прибирати, а тоді лежить. Що так рядом положили. Котельна. Уже нові димарі, бо нові котли там вже стоять. Так що це таке. Так що всім дякуємо за увагу. До наступних відео.